Метеорологічний супутник американського космічного агентства НАСА, керований Національним управлінням океанічних і атмосферних досліджень, відстежив, як змінюється інтенсивність освітлення міст під час таких масштабних свят, як Різдво, Новий рік, а також священний місяць Рамадан на Близькому Сході. За даними вчених, які вивчили щоденні спостереження супутника, у багатьох великих містах США нічні вогні світять на 20-50% яскравіше під час Різдва і Нового року порівняно із звичайними періодами часу. Також у деяких містах країн Близького Сходу інтенсивність нічного освітлення збільшується більш ніж на 50% під час Рамадану.